об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін, водопостачання, водовідведення. Ми вже сьогодні закінчили облаштування всіх підкачуючих насосних станцій, в тому числі на третьому підйомі. Майже у всіх мікрорайонах міста є цілодобове водопостачання, в деяких точечних моментах воно відсутнє в зв'язку з технічними причинами, але ми над цим працюємо. В іншому все працює без змін, сміття вивозиться вчасно, в тому числі з квартальних комітетів. В черговий раз звертаюся до мешканців приватного сектору, що ми вивозимо сміття згідно графіку квартальних комітетів, тому, будь ласка, виносьте згідно графіку, воно все буде вивезено. Не створюйте стихійне сміттєзвалище. На минулому тижні в нас був інцидент, ми покарали людину, яка на вулиці Уманська, Комунарська, перехрестя викидала сміття, тому там у нас стихійне сміттєзвалище, ми вже на одному стихійному сміттєзвалищі облаштували клумбу. Далі будемо рухатися в цьому напрямку. Спектр питань, звичайно, осінньо-весінні у нас з приводу паління залишків городини, скажімо так, паління листя. Да, сезони цей, ми відновимо комісію з екології і благоустрою, яка буде виїжджати, складати приписи. Звичайно, це багато нарікань іде на приватний сектор. Це мікрорайон Гора, зокрема, це мікрорайон Машбуд. Звичайно, це і Костянтинівка, Будки, на які ми впливу не маємо, але ми відновимо цю роботу. І звертаюсь до мешканців приватного сектору, що палити у нас заборонено. Будуть відповідно складатися протоколи і адмінштрафи накладатися на людей. Сміття все вивозиться, абсолютно все. Якщо воно спаковано, зв'язано, запаковано в мішки, будь ласка, фасуйте, сортуйте сміття, СКП «Комунальник» обов'язково все вивезе. Не створюйте дискомфорт для інших людей. Куди можна звернутися в разі, якщо все ж таки побачили, що палять там сусіди листя або просто на вулиці? Будь ласка, до чергового нашого виконавчого комітету 2301 сьогодні буде повідомлено. І відповідно черговий буде звертатися до інспекції з екології і благоустрою. Повідомляйте, будь ласка, адресу, ми оперативно будемо виїжджати і складати приписи і адмінпротоколи на тих людей, які порушують законодавство, екологічне, зокрема. Ми далі продовжуємо усунення аварійної ємковості по місту. Ми закінчили вулицю Репіна, вулицю Павлова, вулицю Кременчуцьку. Вчора закінчили вулицю Промислову. Далі будемо рухатися по вулиці Мазура, вулиці Богдана Хмельницького. Сьогодні у нас, вірніше вчора, відбулися конкурсні торги, те, що я говорив, тендерні закупівлі на вулицю Івана Друкаря, Івана Федорова. Потім відбулися на Мазепи. Зараз пройде процедура підписання договорів. Я думаю, найближчі там два тижні ми почнемо роботи по відновленню асфальтобетонного покриття, зокрема на цих аварійних ділянках. Було звернення від мешканців вулиці Філатова, 6, щодо асфальтування міжбудинкових проїздів. Я бачив це звернення особисто, бачив і знаю цю прибудинкову територію, скажімо так. Ми зверталися вже неодноразово до всіх голів ОСББ, звертаємося зараз, що в разі, ну це тільки тісна співпраця влади і ОСББ, в разі закупівлі асфальтобетону ми готові виконати силами комунального підприємства «Комунальник» роботи безкоштовно по укладанню асфальтобетонного покриття на прибудинкових територіях та міжбудинковими проїздами. На жаль, ми сьогодні не маємо змоги асфальтувати всі міжбудинкові проїзди, тому що їх дуже багато. Ми працюємо в тісній співпраці з ОСББ, деякі ОСББ в минулому році ми дуже багато зробили, і в минулому, і позаминулому році, я не буду озвучувати, які ОСББ, всі голови ОСББ знають, виїхали спеціалісти управління житлово-комунального господарства, зробили заміри, там потрібно для виконання цих робіт 26 тонн асфальтобетонної суміші. Я розумію, що на сьогоднішній день це значна сума, це близько 100 тисяч гривень, але дуже багато людей проживає в цих будинках. На жаль, ми сьогодні виконати ці роботи не можемо, ми асфальтуємо вулиці і дороги міста, які у нас є. Можливо, в наступних роках ми повернемося до асфальтування прибудинкових проїздів, заїздів за кошти міського бюджету, але на сьогодні у нас така домовленість є, що ми спільно з ОСББ працюємо, з нас роботи, з ОСББ матеріали. Тому, на жаль, в цьому році, в разі наявності асфальтобетону в ОСББ, ми готові виконати ці роботи, але за кошти комунального підприємства, на жаль, ми сьогодні не встигаємо зробити всі роботи по місту, по дорогам і по вулицям, тому
приношу одразу вибачення до мешканців Філатова 6. Я розумію, там інваліди проживають і категорійні люди, але ми ці роботи сьогодні зробити не можемо. Чому по вулиці Гордієнка відремонтували дорогу лише до автопарку і не закінчили до переїзду? Там 300 метрів залишилося проблемних. Я вже відповідав в попередніх ефірах, здається, в позаминулому чи минулому ефірі. На жаль, повторюсь, що ми всі дороги не можемо одночасно виконати. Ми зараз ремонтуємо і усуваємо аварійну ямковість на тих ділянках дороги, де є найбільший трафік. Я знаю про цю ділянку, я обіцяв, що в наступному році ми обов'язково повернемося. Сьогодні у нас є затверджений перелік вулиць і доріг. Ми, на жаль, ми всі не встигнемо однозначно, тому що і вулиця Громова, і вулиця Одеська була звернена, і вулиця дуже багато вулиць, перелік вулиць. На жаль, ми всі не встигнемо, ми зараз рухаємося так максимально. Багато дуже роботи зроблено. При можливості, при наявності гарної погоди ми обов'язково повернемося. Але не забуваємо, що сьогодні вже 8 вересня, ще буквально місяць. Наступного тижня у нас починаються дощі. На жаль, ці роботи не будуть виконуватися по усуненню аварійної ямковості. Тому дуже великий перелік робіт. Я розумію, там небагато домоволодінь, там близько 20 домоволодінь. Будь ласка, потерпіть. Обов'язково, якщо не в цьому році, не буду обіцяти за цей рік, тому що, я відверто кажу, ми не повернемося до цієї вулиці. В наступному році обов'язково ми повернемося до цієї вулиці. У нас дуже багато вулиць по місту, дуже багато заявок від людей, від мешканців. Тому хочеться максимально осягнути той спектр робіт, але всього ми, на жаль, за цей рік зробити не можемо. Ще питають про вулицю Шевченка, чи будуть усунуті ями біля колишнього магазину «Мальва». Біля колишнього магазину «Мальва» відповідає. Це парковка, яка відноситься до колишнього магазину «Мальва». Ми усунули аварійну ямковість по вулиці Шевченка, а це парковка, яка відноситься до магазину «Мальва», є власник магазину «Мальва». Будь ласка, він може усунути цю аварійну ямковість або заасфальтувати цю парковку біля магазину «Мальва». На жаль, ми рухаємося тільки по вулицям і дорогам міста. Ми не заходимо на парковки, ми не заходимо на прибудинкові території. Ми сьогодні загально міські, скажімо так, дороги асфальтуємо, а приватні і будинковолодіння, приватні парковки, приватні стоянки ми за кошти міського бюджету робити не будемо. Ще про вулицю Коробейника питають, чи будуть її ремонтувати? Було в минулому ефірі запитання, повторююсь, якщо будуть дозволяти нам погодні умови, сили, засоби, ресурси у нас є і кошти на придбання асфальтобетону, але не буду обіцяти, що в цьому році ми її зробимо, тому що ми сьогодні рухаємося в напрямку вулиці Богдана Хмельницького, в напрямку Малої Яблунівки, Кармелюка, вулиці Івана Мазепи, вулицю Глібова. Ми зробимо ці роботи, потім у нас по черговості там іде вулиця Громова, потім по черговості у нас Одеська, інші вулиці. В Коробейника, звичайно, є в переліку, але я думаю, що ми, можливо, в цьому році не встигнемо до вулиці Коробейника. По вулиці Федорова питають спочатку, чи буде продовжуватись там ремонт дороги далі. З приводу усунення ямковості по вулиці Федорова, я на початку ефіру наголосив, що у нас пройшли торги. Ми дійшли від вулиці Соборної до вулиці Пермської, ми усунули аварійну ямковість. У нас залишилось там три ділянки дороги, які в аварійному стані. На жаль, ми силами комунального підприємства їх відновити не можемо. Там потрібно міняти структуру дороги, там потрібно робити зливову каналізацію, тому у нас проведені торги вчора, і я думаю, переможець буде визначений уже завтра, хто у нас переміг по виконанню цих робіт, і протягом наступних двох тижнів, якщо у нас буде дозволяти погода, ми продовжимо ремонт вулиці Федорова, і вона повністю буде зроблена, скажімо так, до зими. В іншому у нас все працює гаразд, ми активно готуємося до опалювального сезону. Звичайно, всіх попереджують, я думаю, вся Україна вже знає, що опалювальний сезон у нас буде тяжкий. Це всієї України, не стосується тільки міста Сміли. Технічно ми готові. Звичайно, є проблематика і в одного підприємства теплопостачального, це ТОВ «Енергопромтранс» з заготівлею деревини, і в нашого підприємства. В разі наявності газу ми, звичайно, розпочнемо опалювальний сезон без змін, але якщо буде відсутній газ, тому звертаюсь до всіх мешканців бути готовими до екстрених ситуацій, тому що нагадаю, що у нас в Україні йде війна, і ми не знаємо, як себе ворог поведе з об'єктами критичної інфраструктури. Це, зокрема, і з газопроводами, і з ГРС-ками, і з іншими об'єктами, які знаходяться не тільки в нас на території міста, а взагалі на території всієї країни. Також питання, чи можуть по місту
вимикати світло після обіду, а не до обіду, коли у дітей і вчителів уроки онлайн. Ну, це стосується профілактичних робіт нашого Смілянського МРЕМ. У нас було позавчора буквально там, я розумію, що діти знаходяться на дистанційному навчанні, я розумію, що можливо некомфортно, коли вимикається світло, але є профілактичні роботи Смілянського МРЕМ, на які ми, на жаль, повпливати не можемо. У них є загальний графік, який вони публікують, і в деяких мікрорайонах вони вимикають мережі, вимикають для того, щоб обрізати гілля, для того, щоб обслуговувати свої мережі. Зрозумійте, що якщо ми не будемо обрізати гілля над електромережами, то тоді при вітрі, при якихось там нестандартних ситуаціях гілля просто замикається електромережі, і тоді РЕСу буде набагато довше відновити освітлення, ніж вони зараз вимикають. Зараз проходить вимкнення на 2-3 години в деяких мікрорайонах, але ці графіки затверджені із обленерго, із обласною адміністрацією, тому, на жаль, ми на це повпливати не можемо. Це не постійні вимикання електроенергії, це в одному з мікрорайонів може вимкнутися електроенергія на 3-4 години, але це раз на 2-3 місяці, це не частіше. У нас в деяких садочках відкриті чергові групи, не у всіх садочках, але в деяких садочках відкриті, тому, будь ласка, звертайтесь в управління освіти, молоді і спорту, ось вам повідомлять інформацію, в яких дитячих дошкільних закладах відкриті чергові групи, в яких ми, можливо, плануємо відкрити. Але, знову ж таки, все залежить від безпеки людей, ми відкриваємо там, де є найпростіші укриття, без найпростіших укриттів, на жаль, ми заклади відкривати не можемо. Чи повернеться маршрут номер 5? Не готовий відповісти. Записав собі питання маршрут номер 5, але знову ж таки повторююсь, що сьогодні перевізники працюють також в режимі воєнного стану. Є форс-мажорні обставини. Перевізники також сьогодні допомагають в доставці військовослужбовців. І сьогодні той графік і ті маршрути, які їздять, на жаль, ми їх, можливо, додатково не можемо змінити, але ми багато зробили. Я розумію, що ми знаходимося в тилу, війна нас не стосується. Ми її не відчуваємо, скажімо так, як відчувають люди в східних і південних областях. Але сьогодні, я думаю, що рух автотранспорту нашого, він набагато кращий, ніж на початку війни. Тому давайте разом перетерпимо до найскорішої перемоги. Буде перемога, потім уже будемо відновлювати ті маршрути і, можливо, покращувати маршрути, які у нас були в довоєнний період. Питають, коли поліція почне виконувати свою роботу та штрафувати за неправильну парковку по місту, особливо вулиця Шевченка, це люди помічають. Що вам відповісти? Поліція, на жаль, не підпорядковується органам місцевого самоврядування і в тому числі міському голові. Звичайно, ми пишемо звернення, звичайно, ми звертаємося до поліції в деяких випадках. Це не тільки стосується вулиці Шевченка, це центральна частина міста, де, ну, на жаль, наші мешканці паркуються і на тротуарах, і на зеленій зоні, і невідведених місцях. Звернемося черговий раз до начальника поліції для того, щоб все ж таки звернули на це увагу, але звертаюся до мешканців, що сьогодні в поліції також обмежений ресурс. Ви бачите, що хлопці з поліції стоять і на блокпостах, хлопці з поліції виконують інші завдання, і інші, скажімо так, пріоритетні є питання, тому, на жаль, у них не комплект по штату, не комплектність у них по автомобілям. Виконувати повноцінну роботу, яка стосується поліції, зокрема по організації дорожнього руху, на жаль, вони не можуть. Звернемося, але обіцяти знову ж таки не буду, тому що вони не підпорядковані органам місцевого самоврядування і впливу прямого міський голова на Нацполіцію немає. Я хочу щиро всім подякувати, хто долучився до ефіру. Хочу подякувати всім смілянам за нашу волонтерську, нашу дружню таку сім'ю і дружню роботу. Ми традиційно допомагаємо Збройним силам України і за кошти міського бюджету, і за благодійні кошти. Ми на минулому тижні передали черговий автомобіль, ми на минулому тижні купляли генератори і інші засоби і обладнання, які передавали хлопцям на передову. Тому я дякую кожному смілянину, який долучається до цієї справи. Дякую традиційно Збройним силам України. Хочеться всіх попередньо привітати. У нас в суботу День міста. Звичайно, він нетрадиційно буде проходити. В минулому році, я думаю, ми провели гарний День міста, але в цьому році ми не можемо його провести в зв'язку з військовими діями, які у нас на території нашої України відбуваються. Тому я вітаю всіх смілян з Днем міста. У нас ніяких не буде заходів,
скажімо так, концертів, гулянь і всього іншого. Просто вітаю, бажаю всім смілянам здоров'я, благополуччя, мирного неба нам над головою. Дякую Збройним силам України, які сьогодні захищають наше небо і нашу територію. Ми мирно живемо в нашій Смілі. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!